Я капітан команди «Адалет», яка переважно складається з кримських татар. Організувалась вона десь в 2015 році, здається, 4 роки тому. Ми просто зібралися з нашими друзями, які переїхали з Криму сюди до Києва, і зібралися, і вирішили створити команду та заявилися на аматорські турніри. Та зараз от по сей день виступаємо у различних аматорських турнірах в місті Києві. Команда складається переважно чи з кримсько-татар та українців, які так чи інакше пов'язані з Кримом. Тобто там українці, які з Криму, чи кримсько-татари, які з Криму. Дивіться, сьогоднішній матч не лише Крим – це Україна, а Україна незалежна, Україна вільна і слава Україні. Так сталося, що сьогодні ми будемо грати товариську гру з командою хлопців, які мешкали в Криму. Вони переселенці на сьогоднішній день, але вони мешкають сьогодні в Києві, вони вболівальники «Динамо Київ». Ми зідзвонилися і домовилися сьогодні зіграти цю гру, тим паче, що 24 числа було День Незалежності, тому ми сьогоднішню гру присвячуємо Незалежності України. Нам запропонували, і ми, звісно, залюбки погодилися на цей товариський поєдинок, так, для того, щоб більше спілкуватися. І, я думаю, для наших гравців, так як для мене, це дуже велика честь грати з фан-клубом «Динамо». Так, ми всі вболівальники в нашій команді, так, всі вболіваємо за «Динамо Київ», так як живемо в Київ, ну і з дитинства. Тобто для нас це велика честь грати тут, навіть товариський поєдинок. Тут ще один, помогите мені надержать. Так, натяни.